42-га гімназія розташована навпроти будинку, який 16 грудня влучила ворожа ракета. Сьогодні тут розгорнув роботу мобільний пункт центру «Віза». За дорученням начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, спеціалісти на місці допоможуть городянам подати інформаційне повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія». Центр «Віза», центр «Дія» завдяки проєкту «Віза мобільна» здійснює виїзні обслуговування до містян наших і до внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні такий виїзд міською владою організовано до криворіжців, які постраждали від трагедії, яка сталася 16 грудня. Зараз адміністратори і команда виїзна приймає повідомлення на пошкоджене майно. Це інформаційне повідомлення, яке можуть подати власники нерухомого майна, пред'явивши паспорт, код та право власності. Завтра і післязавтра також прийматимуть заяви з 9 до 16 години. А якщо буде така потреба, графік продовжать. Адміністратори «Візи» кажуть, приймуть усіх до останнього заявника, чиє майно постраждало від ракетного терору. Вибиті вікна, вивернуті металопластикові конструкції, стіни, будинок, який безпосередньо пошкоджений, ще люди до нас не зверталися. Сьогодні вранці заявників прийняли близько 20. Здебільшого це люди похилого віку, яким самим складно розібратися з мобільним застосунком «Дія». Я прийшла за свою матір, їй 83 роки. Вона проживає одна. Ми окремо проживаємо, вона проживає одна. Вибух, повріжджено балкон, вікно. І так як затопило, були ушкодження опалення, затопило стелю. Ну, це прийшли. Це будинок далеко, поряд? Поряд, через дорогу. Через дім живу від цього поврежденого. Значить, вибиті окна везде, і на кухні, і в кімнаті, і в этом самом, і в спальні повреждені оконні переплети, і дверь на балкон, навіть замок вирвало. Ходив я в этот в уют. Мастер була, заміряла розміри окон, ну і записала. Потім сказали, що прийти сюди. Вибило мені вікно, потрощило його, воно полопало. До мене ніхто не приходив із тих самих, із нашого СББ, чи як воно там, я не знаю. Я нікуди не ходжу. Мені 88 років. Літнім людям виконати необхідні дії допомагають адміністратори, а ті, хто знайомий із застосунком «Дія», такі повідомлення можуть подавати самостійно. Слід підкріпити їх фотографіями пошкоджень або руйнувань. Це дуже швидко і просто. Власник може зайти всі, встановити застосуночок на своєму смартфоні і пройти всі там по кроку, все дуже доступно і ясно, підвантажуючи фотографії. Крім допомоги в оформленні у дії декларації про пошкоджене майно, адміністратори на місці надають і решту адмінпослуг – від поновлення документів, переоформлення паспортів до інших поточних послуг. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.